Розслідування катастрофи MH17 стане темою розмови європейських лідерів і на саміті ЄС, що сьогодні стартує у Брюсселі. Окрім того, обговорять ситуацію на сході України і довкола Азовського моря. Як очікується, європейські керманичі ще на півроку продовжать санкції проти Росії, запроваджені 2014-го після анексії Криму. І вкотре закликатимуть Москву звільнити захоплених українських моряків і забезпечити вільний прохід через Керченську протоку.